Віднині полковник Нацгвардії, заступник начальника командира частини 3011, є амбасадором проєкту «Титани.UA» в Кривому Розі. Проєкту, який створили в Дніпропетровській області за принципом «рівний рівному». Його мета – аби ветерани бойових дій після важких поранень змогли адаптуватись до життя після війни. Пан Олександр у 2014 році під час визволення Донеччини від збройних формувань проросійських сепаратистів отримав важке мінно-вибухове поранення хребта. З тих пір почався новий етап в його житті. Саме після цього почалося саме важке. Це довгі місяці лікування, чисельні операції, і після цього адаптація, реабілітація довгі роки з одною думкою повернутися до попереднього стану. Але ж одного часу прийшло розуміння, що з військом назад. І слава Богу, що саме в цей час поруч були друзі, були побратими, родина. Проєкт «Титани.UA» ініціювали та створили в Дніпропетровській області. Він охоплює не лише реабілітації – медичну, фізичну та спортивну, але й ініціативи, які сприятимуть інтеграції ветеранів у всі сфери життя. І передбачає освітні програми, головна мета яких – виховати шановливе ставлення суспільства до героїв, що найголовніше. Багато що зроблено, і нам багато ще потрібно буде робити, бо хлопці будуть повертатися, ми їх дуже чекаємо, хлопці, дівчата, ми дуже чекаємо в кожній громаді, тому сьогодні час, коли потрібно об'єднувати. Об'єднувати свідомий бізнес, об'єднувати влади на всіх рівнях, об'єднуватись з громадськими організаціями, з міжнародними донорами для того, щоб зробити дійсно достойні умови для зустрічі наших ветеранів. Я впевнена, що проєкт «Титани» дуже гармонічно впишеться в усі ініціативи Криворізької міської ради. Я впевнена, що допомоги багато не буває, і ветерани повинні мати доступ до всіх послуг і до всіх ініціатив, які є на всіх рівнях. Криворізька громада чи не єдина поки що на Дніпропетровщині, де Рада оборони та місцева влада сформувала повноцінну програму підтримки ветеранів, що отримали важкі поранення на фронті, а також забезпечила соціальний захист як для армійців, так і членів їх родин. Свідченням тому є активні виступи криворізьких інвіктусів на змаганнях в Україні та за її межами, проведення Veterans Family Games, система знижок в закладах бізнесу міста за програмою «Я ветеран» тощо. Багато вже сказано, багато зроблено, але треба зробити 100 разів більше. Реально 100 разів. Будуть нові програми, ці програми повинні розвиватися потужно, повинна бути більша інтеграція програм. Тобто я вважаю, те, що зараз робиться, це лише канва того, що треба буде зробити потім. І правильно казав і представники Арселору, і Центру зайнятості, і Мединвесту, що коли буде масова демобілізація, да, все. Ну, на цей момент повинно бути все відпрацьовано і працювати як часи. Програми роботи та соціальної підтримки українських ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин стараннями Ради оборони міста та влади Кривого Рогу будуть і надалі поглиблюватися та розширюватися. А долучення до обласного проєкту «Титани.UA» надасть додаткового стимулу для руху вперед. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.